днів інформаційний простір просто підривають повідомлення про нібито масову атаку росіян на півдні. Вони ж самі цю інформацію розганяють. Чи є цей штурм насправді? І якщо так, то це локальні спроби просунутись вперед? Чи якийсь одночасний наступ по всій лінії розмежування? Ну, дивіться, вони дійсно спробували піти в наступ. Підпалили їх там нормально, напалили. Вони пробують ту і продовжують ту тактику, про яку ми з вами говорили вже. Вони так от хвилеподібне малими групами, один-два взводи намагаються тикатись, мацають слабкі місця, шукають в нашій обороні. Крім того, вони активно працюють безпілотниками. З безпілотниками біда, повторюю, вже там в сотий чи двохсотий раз. Мало того, що вони ведуть розвідку, також ми зафіксували, що вони продовжують цю свою практику. На дрони вішають всякі самопальні вибухові пристрої, всякі там ці самоділки, і бросають потім на голови і нашим захисникам, і на цивільну інфраструктуру. Ще ну, такий цікавий момент з тих перехоплень, які ми маємо можливість отримати, інформаційні, що вони стріляють по принципу «валім все, що є, що-небудь да прилетить». Тобто от по такому принципу вони працюють, там, грубо кажучи, там, з 5 пострілів, якщо один там прилетить, то нормально у них вважається, якби вони продовжують цю тактику вогняного валу на певних ділянках Запорізького фронту. Пане Костянтине, зараз все частіше говорять про загрозу нового повномасштабного наступу з Російської Федерації. Невідомо, з якого напрямку може він статися. Чи допускаєте, що саме Запоріжжя може бути під прицілом ворога? Чи можуть вони найближчим часом або на початку весни, як говорять, перейти вже до більш масштабного наступу на Запорізьку область? Росіяни можуть все, що завгодно. Вони не приховують своїх планів наступати на обласний центр. А ми не приховуємо своїх планів їх тупо перемочити і викинути за межі Запорізької області. Я вчергове підкреслюю, що поруч з нашими хлопцями стоять дуже серйозні підрозділи і Нацгвардії, і Збройних сил, і сил спеціальних операцій, які мають бойовий досвід. І з 14-го, в тому числі, року, ви ж бачите, о тому приклад, полізли росіяни, все, їм насипало, у них купа 200-х підбита техніка. Але вони, що нас більше непокоїть, вони, якщо можна так сказати, активізували бойову авіацію, завдають, раніше так вони не використовували часто, якщо можна таке сказати, вони піднімають і літаки, і вертольоти, і, звісно, це додає клопоту нашій протиповітряній, протиракетній обороні, тому що тут у них є перевага. Про те, що ми знаємо про ворога на запорізькому напрямку, до прикладу, оборона. Ми бачимо повідомлення, як вони укріплюються на Мелітополі. Вочевидь, бояться прориву Збройних сил України у цьому напрямку. Що говорити, до прикладу, про Василівку чи Токмак? Як ви оцінюєте оборону там? Ну, судячи з того, що Василівки і Токмаки була мощна бавовна, прильоти з боку України, то не все там, як то кажуть, добре і спокійно у окупантів. Те, що вони окупуються, да, риють фортифікаційні споруди, мінно-загороджувані поля, різні, там розкидають міни навколо себе, ну, по всій ділянці фронту. Вони таким чином готуються до контрнаступу українських захисників. Ну, я так розумію, що посилюють свої позиції тим, що перекидають іще певну техніку. От через Маріуполь вона часто їде, місцева влада повідомляє, що саме на Бердянський напрямок перекидають вороги і техніку. Ну, звісно, вони ж відремонтували цю трасу Сімферополь-Ростов, і по ній завозять техніку, особовий склад, боєприпаси. Крім того, на цьому тижні цією дорогою заїхали вантажівки з квазіреспублік Північного Кавказу, псевдоутворень російських, там, типу Абхазія, цих сепаратистських. Вони завезли для своїх так званих земляків, найманців і бандитів тут гуманітарну допомогу, спорядження, якби медикаменти. Тому ця дорога, да, вона якби зараз росіянам дає можливість логістично ряд питань закривати.
Щонайменше два ворожих полки, які намагаються наступати на запорізькому напрямку, це вихідці з псевдореспубліки ДНР. Як ви оцінюєте їх моральний стан, оснащення, наскільки вони вмілі? Там такий моральний стан у алкоголіків і бандитів. Чим атакують? Це гарматне м'ясо, але цим гарматним м'ясом керують грамотні офіцери. Це треба говорити відверто і віддати належне. Зброю, яку використовують ці найманці, вона якось відрізняється від тієї, яку використовують звичайні збройні сили РФ? І загалом, наскільки стан речей із озброєнням у них? Ну, артилерійської техніки у них дуже багато, різноманітна. Все, що стріляє, танки, саушки, міномети, гаубиці, і вони дуже активно їх застосовують. Тут же ж дивіться, стоїть 58-ма загальна військова армія, яка має досвід бойових дій на Північному Кавказі в 2008 році, досвід бойових дій штурму Маріуполя. Тобто тут не якісь там балбєси стоять, це люди з бойовим досвідом. Да, якщо там перша лінія, вибачте, всяке сміття стоїть, нас швидкоруче зібране, то те ж саме, бачите, коли вони ракетними установками стріляють по громадах Запорізького району, там же ж не якісь ДНРівці, алкоголіки цим керують. Цим керують професійні військові, які, ну скажімо так, вони стріляють, вони знають, куди вони стріляють. Це говорить про те, що у ворога є коригувальники, і, зокрема, і Служба безпеки двох виловила на цьому тижні, на цьому і поза тому тижні в Запоріжжі, в тому числі працівників оборонних підприємств, які коригували ворога і наводили його ракети. Пане Костянтине, на вашу думку, ось щодо ракет, росіяни ледь не щодня обстрілюють Запоріжжя і місто, і прилеглі населені пункти. Мета цих обстрілів і як ці обстріли впливають на наших захисників на передовій? Ну, система обстрілів у них наступна. Щодня після 9-10 вечора починають совати туди-сюди залпові установки, і вночі крайні рази, чи будемо казати останні, сподіваємося, що останні, вони після першої ночі починали обстрілювати громади Запорізького району, руйнували цивільну інфраструктуру, руйнували дороги, є поранені цивільні жителі, осколками посічений газогін, це вже не вперше на підконтрольній Україні території, уламки їхніх ракет перебувають, газопостачання, і тут великий респект і уважуха запорізьким комунальникам, які швидко відновлюються і не залишають людей на морозі, якби в несприятливих умовах. Тут, звісно, пацани молодці, тут взагалі нема про що казати. Це герої справжні. Ми часто чуємо на сході нашої держави, що у росіян є так звані зградотряди, які складаються з кадирівців. Чи актуально це для запорізького напрямку? Чи доводилось вам чути про такі історії? Так, тут є кадирівці, їм же ж певні громади віддали на розграбування, і плюс до того вони за градотрядами працюють. Вони ж в бій не йдуть, вони в бій відправляють у цих осетін, дагестанців. От буквально на цьому тижні там на одному полі валялися замерзлі трупи дагестанців на запорізьких полях, які загинули, намагаючись йти вперед. А кадирівці, вони свою справу роблять. Ви знаєте, я стосовно кадирівців хотів сказати, ну, спілкуємося з цивільними, які в тому числі виїжджали в різний час з окупованих територій. Так от, врізалася в пам'ять одна історія. Пані розповідала, що, ну, мовляв, там зайшли кадирівці, ведуть себе ввічливо, в магазині розраховуються, платять там ледь не доларами. Я кажу, не переживайте, за місяць вони будуть приходити, автомат в зуби, морда й в пол, і будуть це відбирати, і все, як в воду гляді. Окрім того, у нас бурятів достатньо, зокрема, на території Пологівського району. До речі, з бурятами взагалі хохма була. В Токмаку вони, родина якогось бурятського чмобіка зайняла квартиру української жіночки, та прийшла додому, коротше, надавала їм стусані, вигнала зі своєї квартири, там сказала, хто ви такі взагалі тут. Ну, так якби ми посміялися, да, якби українські жінки теж активно чинять спротив окупантам на своєму рівні. Щось про конфлікти у ворожих полках, на ворожих позиціях. Ви чули про міжетнічні? За крайні два тижні ні. До того були повідомлення, наразі ми більше працюють наші хлопці по ділянкам фронту, тому
коментувати проміжетнічні конфлікти не буду. Дякую за відповідь. Наостанок, ми вчора і позавчора спостерігали активно за Рамштайном, за зустрічю міністрів оборони західних держав, спостерігали за допомогою, яка надійде Києву, нашій державі загалом. Саме про, говорячи про Запоріжжя, яку техніку з тої, що оголосили, ви б хотіли бачити саме на вашому напрямку? Ну, кожен командир вирішує для себе свого підрозділу. Я маю на увазі бригади, чи батальйони, чи полки, які стоять. Артилерійська техніка, далекобійна техніка боротьби з дронами. І тому що я ж кажу, дрони – це велика біда. Ну, а так, якщо по забезпеченню казати, я більше можу казати про забезпечення своїх хлопців, то у кого є бажання, в Фейсбуці «Легіон Свободи» знаходимо, там є повний розклад, що є, які потреби для хлопців. Тому, будь ласка, долучайтеся, хто… Там може матеріально, хто морально, хто лайк поставить. Кожному будемо вдячні.